Дорожньо-транспортна пригода сталася у Тернополі у середу 12 листопада об 11:30 на мікрорайоні Сонячний. Водій тролейбуса «Шкода», рухаючись по вулиці Курбаса в напрямку вулиці Морозенка, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожні обстановки і здійснив наїзд на пішохода на пустковому майданчику. В подальшому зіткнувся з автобусом «Баз». 38-річний тернополянин від численних травм помер по дорозі в лікарню. Державтоінспекції просять водіїв дотримуватись усіх правил дорожнього руху, бути уважними і обережними. При недостатній видимості водіям необхідно максимально знизити швидкість і збільшити дистанцію до автомобілів, що рухаються попереду. Якщо ж є можливість при складних погодних умовах взагалі не виїжджати на дорогу, особливо не вирушати далекі поїздки. Під час керування транспортними засобами прохання враховувати дорожні умови, погодні умови, та вибирати безпечну швидкість руху, бути уважним під час керування транспортним засобом, не здійснювати різкого гальмування, також різких рухів кермом, так як це може призвести до заносу автомобіля і подальшому може трапитись ДТП. Обережними на дорозі працівники ДАІ закликають бути і пішоходів.